Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет – близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Що є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні ми проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так, індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт створили торік, каже Андрій Романюк, завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради. За його словами, парк облаштують на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена центр, логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, проєкт створили у 2017-му, у 2020-му планують завершити злітно-посадкову смугу. Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування добудови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який власне спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Під час засідання відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільською облдержадміністрацією та міжнародним трейд-клубом. Цьогоріч Тернопільщина стала другою областю в Україні, з якою міжнародний трейд-клуб підписав такий договір. Вони є першочерговим джерелом інформації для свого бізнесу. Тобто бізнес ріжники першим ділом звертається в свої дипломатичні установи для того, щоб отримати інформацію, що ця країна собою представляє, чи безпечно там вести бізнес, чи можна туди вкладати кошти, адже безпека вкладення – це ключове питання для бізнесу. І тому промоція області, запевнення і гарантії, які ми сьогодні даємо учасникам, представникам цих країн, що ми готові працювати з інвесторами, ми готові їх супроводжувати, ми маємо що запропонувати для їхніх ринків. Наше завдання як членів трейд-клубу є ознайомлення із тим інноваційним, інвестиційним і економічним потенціалом, який тут є. І, звичайно, вся програма, яка в нас в Тернопільській області, присвячена тому, щоб ті члени трейд-клубу, які сьогодні присутні на зустрічі, знайшли спільні інтереси і почали працювати. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.